Це було 16 вересня 23-го року в Серебрянському лісі. І нам прилетів 152-й снаряд. Мені пощастило, те, що я сидів на піску. Мене просто взривною волною відкинуло назад, перебило руку, але два моїх побратими загинули. Лікування почалося в Мічниково, я в реанімації очнувся. Мені вже одразу дають телефон, кажуть, приходила ваша патронажна служба, янголи, дали телефон, дзвони куди хочеш, все поповнено. На протязі всього там якісь були питання по лікарям або щось, там завжди допомагали янголи. Тобто в мене була кураторша Меліса, вона завжди на зв'язку, там теж щось треба дізнатися. Дзвонили, без питань хлопці. Там бувало таке, що просто приходила в гості дізнатися, як справа. Я повернувся на фронт після поранення, але, на жаль, коли ми виїхали на напрямок Нью-Йоркський, на жаль, комбат запретив вихід мені на позиції. З однієї сторони, я розумію, що не підставляти хлопців. Я задзвонив командиру своєму, друг Франциск, кажу, братику, ти сказав, що я потрібен, а сидіти вдома, жарити котлети, я і на цивілці можу. Зараз вирішимо. І мене зробили штурманом на броні. У мене новий водитель. Там смугасті наші душі. Доставка бистра. Доставка в будь-яку точку ада. Я Мелісі подзвонив тоді, кажу, Меліс, вибачай, в мене загинув побратим, і я вже потрібен своїм пацанам. Я обриваю реабілітацію, проходжу ВЛК-МСЕК і їду до Пацків. Він говорить, ти з дубу рухнув там. Це твій вибір, я розумію, якщо треба якась поміч, кажи. В суспільстві, скоріш за все, не вистачає розуміння. У нас війна вже йде більше 10 років, і люди не розуміють, це. Живуть по принципу «моя хата з краю», але, як багато хто каже, твоя хата може бути наступна. Добре, що є янголи, є ветеранські спілки, деякі є волонтерські, які трошки збираються потрошку, по крупіці, стараються допомогти. Але це, скажімо, як капля в морі. І щоб ця капля стала річкою, а потім морем, треба, щоб влада приложила більше зусиль. Я пам'ятаю, в 23-му, здається, році янголи підняли кіпіш, коли на протезування було виділено 9 мільярдів, а по факту пішло тільки 2. І в кінці року вони ці 7 мільярдів через переділили, через що, кудись вони. І янголи перші, хто підняли це питання, чому ви так робите? На жаль, зараз дуже багато хлопців з ампутаціями. І, на жаль, протези ці дуже дорого коштують. В Миколаєві хочу зібрати футбольну команду. По-перше, це фізична реабілітація після поранення, всього. По-друге, це буде психологічна. Бо, як я вже казав, хлопці вдома, навіть вдома, жінки не розуміють, через що вони пройшли, і вони не можуть з жінками розказати все це. А так, після тренування пішли на каву або там на пивко, сіли в кругу, виговорились. Якщо вийде, хотілося б взяти грант, відкрити свій бізнес, але знову ж хочу підтягувати ветеранів. Дуже тяжко ветеранам зараз і з роботою, і особливо хто з ампутаціями, тяжко навіть зняти жилье. Хазяїва, коли чують, що там військовий з ампутацією, все, в них враження, що якесь контужене, як кончене, буде пити, гуляти, стріляти, і бояться здавати, і хочеться в цьому допомагати. По-перше, перестати себе жаліти. Не можна. Я розумію, в нас тяжка там ситуація, ампутація ніг, руки. Але треба перестати себе жаліти. Оце саме головне. Мені допомагав чорний гумор, коли з мене повитягували ці всі трубки. Зміг вже сам ходити. Я стояв перед дзеркалом, дивився на свою культю і згадував фільм «1+1». Вони там, коли в галереї купляли картину, і він там їв в цукерки, він говорить, дай мені цукерку. Він говорить, нету ручки, нет конфетки. Я так в дзеркало дивився, нету ручки, нет конфетки.
Ну, якось і мені це відволікло, плюс, ну, опять же, підтримка близьких. Не замикатися в собі, розмовляти. Якщо немає близьких, кому ти можеш висказати все, що в тебе болить, є ветерани, є побратими, котрі теж тебе розуміють. І ти... Головне, щоб вони підтримували. Ставити ціль наперед. Ну, трапилось, ну а що ж? Ну, нам пощастило, ми вижили. Багато хлопців, хто, на жаль, лишилися там назавжди. І ми маємо жити за них, щоб коли ми зустрінемося там, нам не було перед ними соромно. Головна порада пацанам, хто лишився, на жаль, з ампутаціями, там руки нема, ноги. Не здавайтеся, стройте плани. Да, буде тяжко, але головне не здаватися. Ми не маємо права.